Фехтування відоме як одне із найстаріших та найбільш елегантних бойових мистецтв. В історії козацтва фехтування мало особливе місце серед запорозьких козаків, що здобули свою славу своїми бойовими навичками, хитрістю та стратегічним генієм. Фехтування стало невід'ємною частиною культури запорозьких козаків, відігравши важливу роль в їхньому житті як у воєнних сутичках, так і у повсякденному житті. Воїни-козаки приділяли велику увагу власному фізичному та розумовому розвитку, і вміння володіти холодною зброєю було не менш важливішим, ніж вміння керувати конем чи стріляти з мушкета. Кожен козак намагався вдосконалити свою техніку та вивчити різноманітні стилі бою. Фехтування козаків було вражаючим поєднанням сили, гнучності та координації. Вони віддавали перевагу швидкісним та точним ударам та вмінно читали стратегічні ситуації на полі, аналізували супротивника. Важливим аспектом фехтування козаків була тактика вивчення стилю своїх супротивників. Вони знаходили в них слабкі місця для успішних атак. Тож фехтування для козаків було не лише мистецтвом бою, а й мистецтвом стратегії тактики. Одним з найважливіших видів зброї в козацькому фехтуванні була шабля переважно польського або турецького походження. Козаки здобували цю зброю як трофеї в боях. Запорозькі козаки майстерно володіли технікою використання шаблі і в ближньому бою, також і в бою верхи на коні. Вони використовували різноманітні удари та контратаки, роблячи своє фехтування вражаючим та ефективним. Треба зазначити, що кожен козак віддавав перевагу власній техніці та стилю фехтування, але при цьому вони володіли загальними технічними принципами та технічними базами. Без сумніву можна говорити, що шабля займала особливе становище в козацькій культурі. Шаблю козаки називали «ненька-рідненька». «Наша мати – війна з бусурманами», «наша сестра – гостра шаблюка». Саме таким був девіз запорозьких козаків. Судячи з збережених джерел, саме цій зброї віддавала перевагу і польська шляхта для з'ясування своїх стосунків, а також для битви на полі бою. Можна говорити і про те, що фехтування було досить поширене серед молоді, причому досить давно, вже як мінімум з 1605 року. Основною зброєю в тренувальних вправах були пальцяти. Це такі собі дерев'яні палиці з гардою. Вправи з ними вважалися цілком ефективними для підготовки вправ зі справжньою зброєю. Дерев'яні пальцяти, як навчальна зброя, були поширені в Європі з часів древніх римлян, а вже в 16 столітті в Англії та Шотландії влаштовувалися змагання на цій зброї. І ці змагання називалися «плалашне фехтування на одноручних палицях». У знаменитій дуелі між паном Володиєвським і козацьким отаманом Богуном, описаною Сенкевичем у своєму романі «Вогнем і мечем», Володиєвський відбиває атаки отамана Богуна рівно так, як радили тоді європейські фехтувальні посібники. Отаманом опанував сказ, і він, як ураган, гнав уперед Володиєвського, а маленький лицар все відступав і захищався. Його права рука майже не рухалася, тільки кість описувала півкруги. Він підхоплював удари Богуна, підставляв лезо під лезо, парирував і знову захищав себе шаблею. Все відступаючи, спрямувавши свій погляд на козака. Тож багато дуелів вирішувалися саме з допомогою шабельного бою, і козаки ні в чому не поступалися найкращим європейським фехтувальникам. Багато елементів козацького стилю бою перейшли і у традиції сучасних фехтувальних шкіл. Техніка, тактика та дисципліна, які вони використовували, залишаються невід'ємною частиною фехтування і на сьогодні. Козацьке фехтування надалі розвивається. Воно привертає увагу нового покоління любителів бойових мистецтв. Воно стає символом відваги, сили та відданості, які були характерні для запорозьких козаків.
Козаки розвивали свої навички не лише для перемоги в бою, але й для самовдосконалення та відданості своїй культурі та спадщині. Точнісінько так само, як і японські самураї відносилися до своєї культури. В японських самураїв був культ меча. Сучасне фехтування продовжує цю традицію, надаючи шану та визнання витокам цього великого мистецтва. Майстерність володіння шаблею наділена не лише фізичною, але й потужною духовною козацькою силою, яка надалі продовжує надихати та вражати людей у всьому